Доєднатися до наших слухань. Отже, пані Тетяна Чернишенко, директор Державної установи «Центральний методичний кабінет підготовки молодших спеціалістів МОЗ України», запрошується зараз до слова. Тетяна Іванівна, будь ласка, просимо. Дякую. Вас. Шановні присутні, дозвольте дуже коротко зупинитися на проблемах медсестринства в Україні, зокрема медсестринської освіти. Медсестринство – найчисельніша ланка спеціалістів охорони здоров'я в кожній країні світу. В Україні вона становить 337 тисяч 703 особи. Із них 246 і більше тисяч становлять медичні сестри. Динаміка дефіциту молодших спеціалістів з медичною освітою показує на те, що дефіцит сьогодні в Україні 22 тисячі 600 осіб, із них здебільшого це медичні сестри. Чисельність співвідношення лікаря до медичної сестри в Україні сьогодні є надзвичайно низьким, яке становить 1 до 1,5. Підготовка медичних сестер, фельдшерів, акушерок, інших молодших медичних фармацевтичних спеціалістів здійснюється в 100 навчальних закладах України. Прийом студентів становить 16 тисяч 757 осіб, а випуск – 19 тисяч 73 особи. Крім вимог, які є в освітньому просторі України, вимог до підготовки медичних сестер, інших фахівців, є вимоги також Всесвітньої організації охорони здоров'я, зокрема Європейського бюро і Міжнародної ради медичних сестер. Це перш за все термін навчання – 3 роки, кількість навчальних годин, мінімальна кількість годин для трирічного терміну навчання – 4600 годин. Професійна і практична підготовка, і що саме важливе, 50% від навчального плану повинно базуватися саме на практичному навчанні для медичних сестер. Дозвольте зупинитися на деяких проблемах. У країнах Європейського Союзу, зокрема в Нідерландах, в Естонії, там, де є довготривалість життя людини, наприклад, в Естонії, 1 мільйон 315, майже 316 тисяч жителів всього. Дозвольте ще пару секунд. У вас ще є час. Це просто воно сигнали, що ще хвилина у вас так точно. Наприклад, в Естонії 56 всього лікарень. Із них самостійних стаціонарних лікарень сестринського догляду 22. В Україні жодної. Я думаю, що такий позитивний досвід інших країн світу, зокрема країн Європи, він заслуговує на те, щоб брати це до уваги і запроваджувати якраз Хвилину додайте, будь ласка. Допомогу для населення України. Перш за все, дозвольте дуже коротко зупинитися на пропозиціях забезпечити прийняття законів України про освіту, нову редакцію, про вищу професійну освіту, про професійну освіту, збільшити до 10 рівнів національної рамки кваліфікації, де передбачити рівні вищої професійної освіти, 5-й рівень – молодший спеціаліст, а 6-й рівень – молодший бакалавр. Забезпечити виконання вимог міжнародних стандартів ВОЗ, Міжнародної ради медичних сестер щодо термінів змісту підготовки медичних сестер в Україні і розвиток ступеневої медсестринської освіти, дипломована медична сестра бакалавр, медична сестра магістр, до речі, так як робиться це в Штатах і в Канаді. Рекомендувати керівникам структурних підрозділів з питань охорони здоров'я не допускати скорочення обсягів підготовки спеціалістів за спеціальністю медсестринства, спеціалізація медсестринська та лікувальна справа.
Дякую, шановна пані Тетяно. Я прошу ваші пропозиції передати до секретаріату комітету і щоб їх врахували вже в рекомендаціях слухань. Дякуємо дуже вам, шановна пані Тетяно. І я запрошую до слова Любомира Білика, директора Чортківського державного медичного коледжу Тернопільської області. Любомира Степановичу, будь ласка. Дякую. Запрошуємо вас. Шановна пані віце-скіпер, шановні народні депутати, я бачу тут і наші колеги, і уряди рідкий. Ви знаєте, питання освіти медичної, а загалом медицини, питання національної безпеки, я нікого в тому не переконую. Справа в тому, що ми сьогодні говоримо про перспективи майбутнє, а я хочу сказати про те, щоб ми сьогодні зберегли те, що ми маємо, напрацьоване роками, десятиліттями або навіть і більше колективами різними. Ми сьогодні говоримо про надання медичної допомоги на рівні лікаря, науку на рівні університету. Це абсолютно правильно, абсолютно правильно. Але ніколи на одній колії поїзд не поїде. Ніколи тільки лікарі не забезпечать цієї охорони здоров'я. Тому що є ще друга галузь чи відка, яка називається його помічники. І я кажу про сестер, про фельдшерів, про акушерок і про інших. В світі один на два або на чотири помічники в одного лікаря. Я сьогодні хочу свідчити вам, друзі, про те, що ми згадували, військовий лікар, пан полковник, говорив про потребу в фельдшерах. Так вона є. Де їх готують? Медичні коледжі, училища. Рівень підготовки – прекрасний. Мова йде про те, що сьогодні ми обговорюємо перспективу того самого фельдшера і загалом медичних коледжів, зокрема. Мене болить сьогодні, але, слава Богу, закон Співаковського вчора пройшов, за що народним депутатам велика дяка. Але не загубімо ті освітні заклади, бо будемо багато мати клопоту і втрати. Я за фельдшера, за акушерку. Мова йде про те, що сьогодні вони потрібні, так. Я хочу говорити про їхнє майбутнє і перспективу, тобто про наступність навчання. Єдина галузь охорони здоров'я в нашій державі, яка не має наступності. Тобто випускник коледжу медичного поступає на університетську лавку тільки через ЗНО. Це добре, звичайно, але він вже 3-4 роки вчився фаху медичного. І тому я прошу знайти, пані голово комітету, переконати наших владних, переконати про те, що нашим випускникам треба дати квоту державного замовлення і державні іспити, які б вони складали суто професійні, невідкладну допомогу, фармакологію чи любий інший предмет. Це буде абсолютно правильно. Чому? Розказую. В Тернопільщині, де я працюю, сьогодні в Тернопільській області більше 100 лікарів є вакантних посад. Де? Первинна ланка. Чому? Та тому, що туди ніхто не їде. Чому не їде? Бо немає умов. А чому не навчений? Бо не поступив звітом, бо там 9 класів. Так, буде реформа школи, колись може буде, але я просто кажу про те, щоб наш поступив в медичний коледж, навчився, пішов далі, і частина з них повернеться, закриє там проблему, вона важлива. Я думаю, що ви мене почуєте, підтримаєте, бо в тому є дійсно біль мого серця і душі, певне, всіх тих людей, які тут присутні. Дякую, слава українській медицині і слава Україні! Дякуємо вам за ваш виступ, шановний колега. Я запрошую до слова Лесю Вовк, це директор вищого навчально-комунального закладу Львівської обласної ради, Львівський медичний коледж після дипломної освіти. Леся Григорівна, будь ласка. Шановні присутні, дозвольте мені, як особі, котра займається післядипломною освітою молодших медичних і фармацевтичних спеціалістів, запропонувати свої міркування з даної проблеми і привернути увагу всіх зацікавлених до даної теми. Розвиток медичної науки, реформування медичної галузі вимагає від нас дуже швидких і гнучких змін і вирішення проблемних питань. На сьогоднішній день нормативна база, яка регламентує післядипломну освіту молодших медичних фармацевтичних спеціалістів, не відповідає вимогам часу. Основним наказом, яким ми користуємося в своїй роботі, це є наказ номер 198 Міністерства охорони здоров'я від 1993 року про підвищення кваліфікації молодших спеціалістів з медичною фармацевтичною освітою. Вже на сьогоднішній день є нова редакція цього проекту цього наказу, але вона не може бути прийнята, тому що, перш за все, немає ще не прийнято закону України про післядипломну освіту.
Що ми пропонуємо? Перш за все, розробити нові положення, концепцію і наказ про післядипломну освіту молодших медичних і фармацевтичних спеціалістів. У цьому новому наказі потрібно обов'язково переглянути і доповнити цикли. Також започаткувати цикли для помічника лікаря-стоматолога, зубних гігієністів, багато інших. Переглянути терміни періодичності підвищення кваліфікації. Один раз на 5 років з метою оновлення знань вмінь, один раз на 3 роки з метою корекції знань вмінь. А також обов'язково у міжатестаційний період повинна бути систематична самоосвіта шляхом участі в науково-практичних конференціях, тренінгах, семінарах, майстер-класах і так далі. Впровадити також нові форми навчання. Це короткотермінові тематичні курси удосконалення, очно-заочні цикли, виїзні, тематичні постійно діючі семінари, стажування і, звичайно, дистанційне навчання. Оновити нормативно-правові документи, створити єдину методичну систему забезпечення навчального процесу. Дозволити бакалаврам займатися освітньою діяльністю. При всій повазі до вас, шановні пани професори. Але не може ні один професор, наприклад, стоматології, так практично навчити зубного техніка або професор медицини, медичну сестру, як це можуть зробити бакалаври сестринства або теоретично навчити магістри сестринства. Впровадити у післядипломну освіту молодших спеціалістів систему освітніх балів. На законодавчому рівні сприяти оновленню матеріально-технічної бази, яка б відповідала сучасним досягненням медичної науки, а саме це створення у наших закладах симуляційних центрів, що дасть можливість слухачам поєднувати теорію з практикою, відпрацьовувати, удосконалювати, освоювати нові знання і вміння. А також дуже часто ми перенавчаємо людей, які мають великий досвід роботи. Часто це є, звичайно, позитив, але буває і перепоною для сприйняття чогось нового. А також, щоб вони набували досвіду командної роботи. Оновити наказ... Дайте 15 секунд завершити, будь ласка, пані Леся. Тільки капіталовкладення у медичну освіту і у післядипломну медичну освіту молодших медичних фармацевтичних спеціалістів – це запорука ефективної діяльності медичної галузі. І не випадковим гаслом європейського освітнього простору є освіта через усе життя. Дякую за увагу. І вам дякуємо. І я запрошую до слова Тетяну Тимошенко, начальника управління екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України. Пані Тетяно, прошу до слова вас. Перш за все, я хочу подякувати тим працівникам системи екстреної медичної допомоги, які, незважаючи на дуже складні умови роботи і дуже низьку заробітну плату, сьогодні рятують життя людини. Ми розуміємо, що життя людини є найбільшою цінністю, хоча, як показує наша практика, напевно, не в Україні і не зараз. 76% втрат ми сьогодні маємо на догоспітальному етапі, і ми говоримо, що ці цифри потрібно змінювати, а для цього в нашій системі мають працювати кваліфіковані кадри. І наступний слайд, будь ласка. Якщо ми побачимо, хто працює в нашій системі, то ми бачимо, 60% – це середній медичний персонал і 40% – це лікарі, які, на жаль, відтікають сьогодні із системи екстреної медичної допомоги, тому що це люди, які вже мають або передпенсійний вік, або пенсійний вік. Тому ми робимо ставку саме на середню медичну ланку. Наступний слайд, будь ласка. І говоримо про створення нової системи, парамедичної системи. Для того, щоб розвіяти все ж таки міфи, які крутяться навколо парамедика, недомедика і так далі, я хочу сказати, що парамедик, він навчається в системі саме медичної освіти, він навчається 3 роки, але акцент ми робимо саме на практичні його навички, тому що ми розуміємо, що виходячи із системи медичної освіти, ця людина одразу поступає в систему екстреної медичної допомоги. Вона має приймати дуже швидко рішення і дуже якісно, тому що від його рішень залежить життя людини. Тому обов'язковим є підвищення його також і фізичних властивостей, тому що якщо ми говоримо, що ця людина працює в екстремальних умовах, ця людина мусить інколи підніматися на 9-й поверх, то ця людина має мати певні фізичні властивості. Також ми говоримо про те, що буде адаптація, тому що ми розуміємо, що зараз випустити таку велику кількість працівників ми не можемо. Тому ті працівники, які сьогодні працюють в системі екстреної медичної допомоги, будуть мати транзитну програму
навчання, яка буде складатися з 4 модулів і яка дозволить нам підвищити кваліфікацію тих працівників середньої ланки і надати їм більше можливостей і більше компетенцій для врятування життя людини. Ми говоримо про сертифікацію цих людей. Ми розуміємо, що на сьогодні в Україні ви отримали сертифікат і далі майже ніхто не підтверджує своїх компетенцій, а також ми знаємо, що якщо ви не використовуєте ці компетенції, то ви їх просто втрачаєте. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми говоримо про безперервність надання допомоги, то ми говоримо, що навчатися має не тільки система працівників екстреної медичної допомоги, а також це і нова поліція, також це рятувальники, пожежники і ті, хто можуть першими приїхати на місце події. Ми говоримо про те, що 48 годин, які ми сьогодні розробили програму освіти для немедичних працівників, надає нам можливість безперервно стандартизувати допомогу в критичному стані людини. Наступний слайд, будь ласка. Ми говоримо про те, що Хвилину додайте, будь ласка. Змінюючи систему освіти і підходи в навчання працівників системи екстреної медичної допомоги, дозволять зменшити смертність на дорогах. Ми навчаємо більшу кількість працівників середньої ланки, які і сьогодні працюють в системі екстреної медичної допомоги, але ми маємо розширити їм компетенції і можливості. Тому сертифікація, створення бази цих людей, які будуть надавати цю допомогу, а також контрактування з цими людьми і підвищення іміджу професії медицини невідкладних станів – це основні кроки, які сьогодні опрацьовує Міністерство охорони здоров'я. І саме ці зміни призведуть до зменшення втрат, які ми маємо сьогодні, і зменшення смертності. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякуємо вам, пані Тетяна. Шановні колеги, як інформував нас заступник міністра освіти і науки, його колега пан Роман Греба зараз знаходиться на профільному комітеті, де також представляє відповідні законопроекти. І тому я запрошую зараз до слова Ірину Булах, це директор державної організації Центр тестування професійної компетентності фахівців з вищою освітою напрямів підготовки медицина і фармація при МОЗ Україна. Пані Ірина, прошу до слова вас. Шановні колеги, я не знаю, чому немає презентації. Є, все є. Дуже дякую. Наступний слайд. Сьогодні система медичної освіти здобуває понад 65 тисяч студентів. Серед них більше 63% – це студенти контрактної форми. Через серед студентів контрактної форми більша половина – це студенти, громадяни іноземних держав. 23 тисячі 350 громадян іноземних держав з 134 країн. Наступний слайд. Структура співвідношення контрактних і бюджетних студентів. 58 студентів навчаються відсотків на спеціальності медицина, 96 на спеціальності стоматологія і фармація. Наступний слайд. Динаміка зміни контингенту протягом 10 років представлена для кожної спеціальності загальнолікарська підготовка, стоматологія і фармація. Наступний слайд, де чітко видно збільшення громадян іноземних держав англійською мовою, які навчаються. І суттєве зменшення бюджетної форми навчання для спеціальності стоматологія і фармація. Наступний слайд. Професія, де некомпетентність фахівця завдає шкоди, яку не можна виправити, класифікується як регульовані професії, оскільки директивами Євросоюзу чітко визначено, яким чином фахівців цих професій готувати. Серед 6 регульованих професій 4 належать до галузі охорони здоров'я. Конкретно для цих професій більшість з них в розвинених країнах світу потребують професійного ліцензування фахівця, яке здійснюється з урахуванням результатів зовнішнього оцінювання якості підготовки. Наступний слайд. Наступний слайд. Вимогами галузевих стандартів, ми їх можемо назвати першого покоління, які запроваджені на початку 2000 року, передбачена атестація випускників, яка включає дві складові. Це ліцензійні іспити, зовнішнє оцінювання, яке здійснює Центр тестування при Міністерстві охорони здоров'я, і практично орієнтований іспит – це внутрішнє оцінювання, яке здійснює вищий навчальний заклад. Наступний слайд.
Таким іспитом є іспит «Крок-2» для випускників, і ми бачимо суттєве збільшення осіб, які не складають цей іспит, для громадян іноземних держав. Наступний слайд. Серед країн, в яких є проблеми щодо навчання студентів, це перш за все Сирія, Азербайджан, Ірак, Марокко, Туркменістан, Іорданія. Наступний слайд. Країни, в яких якість підготовки фахівців близька до якості українських громадян, це Нігерія, Індія і Гана. І наступний слайд. Хвилину додайте, будь ласка. Але я прошу вкластися, будь ласка, в цю хвилину. Добре. Це унормування кількості студентів, громадян іноземних держав, які навчаються англійською мовою, кількість яких, починаючи з 13-го року, збільшується в рази просто. І посилення контролю з боку Міністерства охорони здоров'я за процедурою проведення практичних орієнтованих іспитів як складової атестації випускників, особливо для громадян іноземних держав, бо вони мають проходити практичну підготовку в наших лікарнях. Дякую за увагу. Вам дякую, шановна колега. І я запрошую зараз до слова Василя Князевича, це завідувач кафедри зараз управління охороною суспільного здоров'я Національної академії державного управління при президентові України. Пане Василю, запрошую до слова. Дякую, шановна пані Ірино, представники уряду, Ольга Вадимівна, депутати, друзі. Я попробую свій виступ вкластись в цей час для того, щоб озвучити три моменти, які я вважаю потрібні для країни. Кадрова проблема, ми завтра будемо говорити про цю тему, у нас конференція щорічна, традиційна, і готуємо стратегію, проект стратегії для держави, як її розвивати. Але хотів би сказати перший текст, чи перший аспект найважливіший, що мені не вдалося зробити, будучи міністром охорони здоров'я, зараз вважаю час сприятливий створення комплексу університетська клініка або лікарня і університет. Без цього нема перспективи. Вічні будуть перетягування канатів, немає перспективи якісного і мотивованого викладача, нема перспективи підготовки фахівця, і науки як такої немає. Ми не такі багаті, щоб творити окремі клініки по 30-50 при університетах, і відповідно лікарні створювати також окремі бази. Давайте по-серйозному готові працювати в цьому напрямку. Був проект по Тернополю, він невдалий. Думаю, що Одеса може бути прикладом чи локомотивом в цьому шляху. Не побачив я в постанові Верховної Ради жодного слова про управління. Про підготовку управлінців. Це ж основа. Без підготовки управління, в нас немає перспективи. Кафедра провела свої дослідження. Відповідно, можу сказати тільки деякі аспекти. 42% вважають керівників різного рівня, що спеціальної освіти з управління не потрібна, бо вона не впливає на кар'єрний ріст. Чи так, чи ні? 90% кажуть, треба вчитись безперервно і розвиватись. Давайте візьмемо автомобіль, Мерседес. Треба вчитись на ньому їздити. Тобі пояснили тормоз, газ і пішло. А ми хочемо, щоб ми управляли такими складними процесами. Тому ми пропонуємо завтра, анонсуємо створення на базі Академії державного управління Національний центр по підготовці вищих керівних кадрів в системі охорони здоров'я. Я надіюсь, що будуть тут бажаючі, які захочуть співпрацювати, і ми систему підготовки кадрів, бо без цього нічого не піде, жодної реформи, жодна модернізація не піде, якщо ми не навчимо тих людей, які повинні займатися цією модернізацією. Тому запрошую вас до такої співпраці. Ключовим... Дайте завершити 30 секунд, будь ласка. ...повинна стати спільна робота над побудовою української системи підготовки керівних кадрів. Вона має бути науково обґрунтованою, системною і, я думаю, що ви там побачите
на слайді, а в постанову ми дамо свої пропозиції. І ще одну річ, яку я хочу на завершення сказати. 9 серпня цього року ми вперше будемо відзначати 5 номінантів в Україні орденом Святого Пантелеймона. Я прошу вас спільно Міністерство охорони здоров'я, Академія наук, і ми разом почнемо відбілювати чи піднімати імідж медичного працівника. Це майбутнє наше, це наше завдання творити нову якісну Україну. Ми маємо момент, де ми є вікно можливостей. Воно надзвичайно звужується з кожним днем, з кожним роком. Дякую, шановний пане Василю. Зрозумілі головні ваші меседжі. Будь ласка, я запрошую до слова Тетяну Юрочко. Це завідувач кафедри школи охорони здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія. Тетяна Петрівна, просимо до слова. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість долучитись до обговорення досить важливих питань. Я коротко зупинюсь на ключових проблемах, які сталися в освіті і в кадровій політиці в сфері охорони здоров'я в Україні. Сьогодні керівниками всіх рівнів в системі охорони здоров'я є лікарі, як правило, без профільної освіти управлінської. Наразі трансформаційні процеси в охороні здоров'я вимагають якраз фахівців, висококваліфікованих управлінців. Основна причина проблем кадрового забезпечення, вона лежить в площині проблем і освіти, вони взаємопов'язані. Обмеження можливості регулювання та управління кадрами та слабка інформаційна база кадрового забезпечення. Хто проводив аналітику з кадрами, я думаю, для тих не буде відкриття. Знайти достовірну, своєчасну інформацію по кадрам досить важко, а тим більше на неї відреагувати. В результаті в Україні створилась досить парадоксальна ситуація, яка полягає в тому, що для того, щоб лікувати пацієнта, лікар вчиться мінімум 6 років. А для того, щоб управляти процесом лікування, тисячі людей, більшість керівників ніякої профільної освіти не отримують взагалі. Особливо гостро ця проблема стає в умовах реформування сфери охорони здоров'я, якій складність управлінських завдань різко підвищується. Тому ми пропонуємо таке бачення вирішення проблеми. Передусім треба узгодити та удосконалити існуючу нормативно-правову базу. А саме, внести зміни в класифікатор професії ДК-003-2010, а саме, там є підклас 1482 – менеджер-управитель в охороні здоров'я. Професійна назва роботи – менеджер-управитель з громадської охорони здоров'я. Незрозуміло іде. Ми пропонуємо внести такі зміни: менеджер з громадського здоров'я і менеджер з охорони здоров'я з відповідними кваліфікаційними вимогами, які треба прописати. І наступний крок – це узгодити положення, що закріплені в цьому класифікаторі професій, з довідником кваліфікаційних характеристик професій працівників випуск 78 «Охорона здоров'я», який не оновлювався з 2013 року. Вимоги до керівника, наприклад, закладів, там іде мати сертифікат лікаря-спеціаліста, а не ніяким чином не диплом менеджера в охороні здоров'я. Наступне – удосконалити освітні програми, а саме провести навчальні програми з підготовки нового покоління менеджерів, що відповідають європейським освітнім стандартам та кваліфікаційним вимогам до відповідної посади. Головне – створити наукове і аналітичне підґрунтя для того, щоб запроваджувати ці зміни. 30 секунд дайте завершити. Будь ласка. Для цього повинні відповідні наукові дослідження, як на рівні там індивідуальних пошуків, так і науково-дослідної роботи. Передбачити відповідне фінансування цього напряму роботи. Завершую тим, що потрібна цілісна державна кадрова стратегія, освіта якої є ключовою складовою. Тому в кадровій стратегії потрібно передбачити системність, забезпечення єдності цілей, принципів, методів і технологій підготовки кадрів, легітимність і відкритість в питаннях підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації і прийняття на посаду. Не кумовство, не лобіювання, а саме кваліфікаційні характеристики.
Дякуємо, пані Тетяна. Погоджуємося, що не кумовство, а тільки кваліфікаційні вимоги. І я запрошую зараз до слова Ігоря Гощука. Це керівник науково-дослідного центру екології людини та охорони громадського здоров'я Національного університету Острозька академія, заступник голови правління громадської організації Українська асоціація громадського здоров'я. Будь ласка, пане Ігоре. Дякую. Будь ласка, наступний слайд. Шановна головуюча, шановні учасники парламентських слухань. Сьогодні світова спільнота закликає країни зосередити зусилля на вирішенні проблем громадського здоров'я. Тому однією зі складових реформи медичної галузі в Україні повинна стати розбудова системи громадського здоров'я Public Health на засадах профілактичної медицини для попередження захворювань, продовження активного життя і зміцнення здоров'я людини як передумови сталого розвитку, у тому числі через запровадження загальнонаціонального принципу охорона здоров'я в усіх політиках держави. Наступний, будь ласка. Як ви знаєте, 1 лютого поточного року постановою КМУ галузь знань охорона здоров'я доповнено новою спеціальністю – громадське здоров'я. Слід зауважити, що на відміну від клінічних дисциплін, вона слугуватиме вивченню стану здоров'я не тільки окремих індивідів, а й колективів, соціальних груп і суспільства в цілому. Будь ласка, наступний слайд. При цьому умови та спосіб життя, виробничі відносини, стан довкілля є визначальними. На наше переконання, в основу кадрової політики, в підготовці фахівців за даною спеціальністю повинні бути покладені найефективніші зарубіжні та вітчизняні здобутки і досвід у сфері профілактичної роботи, в тому числі закладів Державної санепідслужби, центрів здоров'я, медичної статистики, соціального захисту населення, які мають забезпечити необхідні знання та максимальну практичну значимість. Будь ласка, слідуючий слайд. Навчання за вказаною спеціальністю має передбачити підготовку нового покоління фахівців для органів державного управління, місцевого самоврядування, господарюючих суб'єктів різних форм власності, в тому числі неурядових організацій. Сприяти удосконаленню державної політики і управління, націлених на вирішення проблем, пов'язаних із демографічною кризою, зростанням захворюваності, інвалідизації та смертності серед населення. Значною суспільною відмінністю у доступі до послуг з медичного обслуговування, низькою економічною ефективністю діяльності медичної галузі, незадоволення значної частини громадян станом медичної допомоги та захистом прав пацієнтів. Будь ласка, наступний слайд. Необхідність розвитку міжгалузевої та міжсекторальної співпраці за вище наведеним загальнонаціональним принципом охорони здоров'я в усіх політиках держави. Для цього необхідно якнайшвидше внести зміни до національного класифікатора професій за напрямом громадське здоров'я, підготувати національний план кадрового забезпечення системи, в тому числі визначення реальних та прогнозних потреб фахівців різної кваліфікації та освітнього рівня, які будуть задіяні у вказаній сфері, підготувати та затвердити з урахуванням кращих світових досвіду стандартів освіти та освітніх програм за спеціальністю громадське здоров'я для забезпечення триступенової підготовки постійного професійного розвитку. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякуємо, пане Ігоре. Я запрошую до слова Володимира Короленка. Це президент громадської організації «Київський клуб». Будь ласка, пане Володимире. Дякую. Шановні народні депутати, шановні урядовці, учасники слухань. Медична освіта в Україні, як і у всьому світі, є невідкладною складовою кадрової політики в сфері охорони здоров'я. Тому доцільно розглядати її в першу чергу в зазначеному контексті. І зважаючи на відсутність чітко детермінованої державної кадрової політики у сфері охорони здоров'я, ми вважаємо за доцільне розробити і прийняти концепцію кадрової політики у сфері охорони здоров'я на рівні акту Кабінету міністрів, який буде включати в себе і питання медичної освіти. Реалізація такої концепції має включати такі основні напрями, на нашу думку. Прошу наступний слайд. Перший напрям. Розробку з урахуванням європейських вимог, професійних стандартів фахівців сфери охорони здоров'я та відповідних програм підготовки. Оптимізацію нормативно-правових актів щодо номенклатури спеціальностей і посад. Оптимізацію ведення реєстру фахівців у сфері охорони здоров'я і визначення питання залучення професійного самоврядування і делегування їм держави певних функцій. Наступний слайд, будь ласка. Удосконалення механізмів планування кадрового забезпечення у сфері охорони здоров'я. Тобто, для чого і скільки ми повинні їх підготувати.
Для реалізації цього напрямку потрібно удосконалити, в першу чергу, систему збору і обробки статистичної інформації. Вона має бути достовірною, причому незалежно від форми власності тих закладів, де працюють фахівці. Забезпечити регулярне навчання персоналу регіональних кадрових служб сучасним методом збору даних і їх аналізу. Забезпечити розробку, затвердження і виконання місцевих програм кадрового забезпечення сфери охорони здоров'я, яка відповідала потребам медичної галузі у сфері, в умовах децентралізації. Наступний слайд, будь ласка. Наступний напрямок – це удосконалення системи мотивації і стимулів. Для лікаря є багато мотивацій і стимулів, в першу чергу, соціально-економічні. Але тут я зупиняюся лише на тих, які стосуються безпосередньо освіти. Це створення умов для доступності регулярного підвищення професійного рівня, це медична освіта протягом життя, мають бути умови для цього. І друге, це, в першу чергу, нормативно-правове визнання сертифікатів про дистанційне навчання. Це найбільш легке, що можна зробити. І наступний слайд, будь ласка. Це оптимізація якості підготовки кадрів. В першу чергу, це використання пільг при вступі, їх треба оптимізувати. В першу чергу, якість фахівця. Також я вважаю, що це психологічне тестування, це має бути внутрішня мотивація на вході, обов'язково. Дякую. Далі, посилення механізмів підготовки кадрів, тобто, власне, запровадження освіти якось на протягом всього життя. І обов'язкова спеціальна підготовка управлінських кадрів для сфери охорони здоров'я. І нарешті, для допуску для практики, обов'язкові національні стандартизовані іспити, які мають складатися з двох компонентів обов'язково. Перший компонент – це багатоваріантні тести на незалежній онлайн-платформі, на зразок того, як це тестується зараз державні службовці на конкурсі. І друге – це об'єктивний структурований клінічний екзамен. Дякую за увагу. Дякуємо і вам, пане Володимире. І я запрошую зараз до слова Ірину Синюту, це завідувач кафедри медичного права факультету післядипломної освіти Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Дякую, вельмишановна пані головуюча, вельмишановні учасники парламентських слухань. Дякую за можливість поділитися, долучитися до дискусії. Хочу відзначити про те, що юридична складова в медичній освіті в умовах реформування займає чільне місце, адже правові знання в руках медичного працівника, вони є необхідними для того, щоб забезпечити можливість орієнтуватися в тих трансформаційних процесах, знати нормативно-правову базу, налагодити взаємини лікар-пацієнт на засадах права і з відповідним дотриманням прав людини у сфері охорони здоров'я. Вінцем цього є побудова правової медицини в Україні. З приводу пропозицій для органів влади можемо використовувати, зокрема, перше прийняття закону про лікарське самоврядування. Зрозуміло, що нова інституція, така як самоврядна організація, допоможе в тому числі для післядипломної освіти брати участь. І при нормопроєктуванні необхідно пам'ятати про рішення Європейського суду з прав людини. Де ще в 81-му році Європейський суд з прав людини в справі Лекон та інші проти Бельгії чітко вказав про те, що самоврядна організація – це орган, який є юридичною особою публічного права і створюється законодавчим органом. Немає жодного дисонансу з статтею 11 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, які регламентує професійні асоціації. Наступне – це затвердити нові редакції положення про клінічний заклад. Він прийнятий наказом Міністерства охорони здоров'я ще в 97-му році. Сьогодні він не може регулювати всі ці плин суспільних відносин, які на сьогодні є. Це ключовий документ, який закладає фундаментальні основи для співпраці медичний виш, клінічний заклад охорони здоров'я, а також пацієнт. Це є і обіг персоналу, даних, це залучення студентства, інтернів до порядку надання медичної допомоги, це питання пов'язані також, які пов'язані з обмеженням сьогодні професорсько-доцентського складу тільки шляхом консультативної роботи до надання медичної допомоги, а сьогодні на практика зовсім іншою. Наступне – це є розширення мережі кафедр медичного права, адже саме на цих кафедрах можна творити доктрину медичного права, вони є колисками науки права і допоможуть будувати правову медицину і готувати фахівців. Розширити мережу викладання медичного права не тільки для лікарів в межах післядипломної освіти, але і для нелікарських спеціальностей. Забезпечити викладання навчальної дисципліни
дисципліни «Медичне право» на додипломному рівні як окремої дисципліни в межах примірного плану. І у зв'язку з тим, що є прийнято новий напрям як громадське здоров'я, важливо пам'ятати про європейський план дій у сфері громадського здоров'я, де є передбачено два ключові постулати – професіоналізація кадрів і, звичайно, мультидисциплінарність. Дякую за увагу. Дякуємо, шановна пані Ірино. І я запрошую зараз до слова Костицького Василя, це президент Асоціації українських правників. Прошу вас, будь ласка. Шановна пані голова, шановні пані і панове, шановні народні депутати, колеги, освітяни і науковці, парламентські слухання – це чудова можливість громадянському суспільству, професійному середовищу разом із державними мужами обговорити проблеми, які пов'язані із реалізацією прав і свобод людини, основами державної політики, пам'ятаючи про те, що держава за статтею 3 Конституції у нас є ліберальна і має слугувати правам і свободам людини. Для правників ця проблема зрозуміла, ми уважно спостерігаємо за тим, що відбувається в лікарському середовищі і в державі в контексті реформи охорони здоров'я. Сьогодні я би висловив вдячність пані Геращенко, яка провела ряд дуже важливих парламентських слухань, а також комітету, який, мені здається, зразково, мені як нардепу перших трьох скликань, здається, зразково виконав цей комітет функцію вивчення громадської думки, функцію представництва інтересів народу, провівши ряд дуже важливих заходів. Думаю, що ми сьогодні вправі очікувати публічної дискусії між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством освіти або профільним комітетом охорони здоров'я і комітетом освіти після виступу пана Лінчевського, який звернув увагу на перевиробництво фахівців-лікарів, що і для нас, правників, є дуже серйозною проблемою. Про це та розвиток медичного права ми говорили на загальних зборах Національної академії правових наук у Харкові 16 березня цього року і готові сприяти юридичній освіті медичного корпусу. Держава, очевидно, тут мусить зробити певні непопулярні кроки, жорстко регулювати кількість фахівців, адже держава є замовником для суспільства. І державне замовлення не вичерпується тут тим, для тих, хто навчається на бюджеті, але стосується тих, хто також навчається на комерційній основі. Друга проблема – лікарське самоврядування, яке працює у юристів в системі адвокатури, нотаріату і запрацювало в системі судової влади. Участь представників самоврядування може бути у розробці основ політики, в управлінні, у розмежуванні медичної діяльності і менеджерських функцій через головного лікаря, директора установи, у призначенні на керівні посади людей, які мають давати право на мандат від імені громадських організацій, а держава з них вибирати уже одного достойного, у професійному ліцензуванні, що виключить можливості корупції з боку державних чиновників, у участі у перепідготовці кадрів, розробці професійних стандартів та ліцензуванні лікарів замість категоріальності, що ми підтримуємо, а також у невтручанні держави у справи лікарського самоврядування, на нашу думку, недопустимо в статуті громадської організації включати положення, що членами правління є за посадою головні спеціалісти міністерства або департаменту, як це нещодавно ми прочитали. Юристи готові говорити сьогодні не тільки про захист пацієнтів, але й захист лікаря, який при достойній оплаті не буде думати про роботу за кордоном, а буде почувати себе тут достойно і впевнено. І мені здається, 15 секунд, будь ласка. Здається, сьогодні лікарі готові до того, українські лікарі готові до того, щоб через систему самоврядування, через відповідні правові засоби забезпечити достойну охорону здоров'я. Слава українським лікарям і слава Україні! Дякую, колеги. Зараз, згідно регламенту, затверджено комітетом профільним, мав виступати Мирон Угрін, але він не може брати участь в слуханнях. І члени комітету профільного, народні депутати України, звернулися до мене як до головуючої з проханням, щоб замість пана Угріна зараз виступив Орес Штука, це лікар першої категорії хірургічної стоматології, член Асоціації стоматологів України, засновник та дійсний член Асоціації імплантологів України. Будь ласка, прошу вас. Доброго дня, професійна спільнота. Я в дуже обмежений час спробую сказати про те, що вся справа в тім, що у медичній освіті і стоматологічній освіті, зокрема,
мають бути запроваджені певні стандарти. Про це говорили керівники комітету, про це говорив віце-прем'єр-міністр, заступник міністра охорони здоров'я. Проте найбільша подяка пану Василю Князевичу за те, що він підняв питання менеджменту в охороні здоров'я. Менеджерів дуже-дуже бракує. Запровадження стандартів у стоматологічній освіті, яке ми виносимо у глобальну проблематику, знаходиться у площині дуже простого вирішення. Дуже просте вирішення – це є доєднання до інтернету. Я можу сказати про те, що стандарти стоматологічної освіти є у вільному доступі англійською мовою в інтернеті. Вся проблематика, яка роздувається, полягає у тім, що потрібно оплатити послуги перекладацької агенції і перекласти ці стандарти стоматологічної освіти на українську мову. Крапка. Стандарти стоматологічної освіти мають бути адаптовані в Україні. Адаптація – це є певна процедура. Підставою до адаптації у нас є угода про асоціацію з Європейським Союзом, оскільки там передбачено доволі багато пунктів щодо запровадження стандартів в Україні, стандартів ЄС. Це є документи, які нам просто потрібно адаптувати. Без слова гармонізація, оскільки в нашій країні слово гармонізація означає в більшості випадків те, що ми під себе підлаштовуємо європейське право. Я казав би про дослівний переклад. Крапка. Далі. Для того, щоб цю процедуру запровадити, мають бути створені певні технічні комітети, які мають бути зареєстровані у агенції із стандартизації. Вони би мали працювати згідно стандарту ISO. Цим стандартом ISO може бути рекомендований 17024. Цей стандарт ISO передбачає те, що ми починаємо працювати за новими правилами. Нові правила дадуть можливість університетам залучати додаткове фінансування, якого вам бракує, шановні ректори, до того, щоб забезпечити якість освіти. Це є програма Erasmus, це є гранти Європейського Союзу, це є інші гранти. Вам важко уявити, наскільки років тому була розмова з професором Моєвським, Ягельонський університет стоматологія, де він не знав, що зробити з мільйоном євро. Дякую, шановний колего. І я запрошую до слова зараз наступного виступаючого Василя Нетяженка. Це член-кореспондент Національної академії медичних наук України, завідувач кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер 1 Національного медичного університету імені Богомольця. Я дуже перепрошую, коли іноді важко даються медичні терміни. Не так часто вдається їх тут нам вимовляти. Дякую. Ми, по-перше, хочемо вас подякувати відносно того, що ви так гарно ведете це засідання. А друге питання, наскільки я зрозумів, що тут всі громадські організації переді мною виступали, і таке відчуття, що якщо в нас буде добре в цьому напрямку, то не буде ніяких проблем. Я теж представляю певні міри громадську медичну асоціацію, хоча працюю в Національному медичному університеті, і хотів би поділитися тим, як я собі уявляю ці всі речі. Ну, звичайно, мене дуже вразили виступи юриста, мого наставника Юрія Васильовича Вроненка, дуже багатьох інших таких членів. Я, подивіться, будь ласка, що написано у цій громадській організації? Написано, що це є добровільне об'єднання фізичних осіб, які не мають під собою ніякого більше так. Тобто це самостійні такі люди. І саме головне, що вони повинні мати? Покращення рівня і якості і тому подібне. Але саме головне – це тісна співпраця з органами державної влади. Тут у нас абсолютно немає ніякої співпраці. У нас, наприклад, наша асоціація має осередки в 25 регіонах нашої держави. І, на великий жаль, вони працюють просто, так би мовити, самостійно, збираються, читають лекції, але не мають жодного юридичного в цьому плані права. Я не закликаю до того, щоб зараз кваліфікаційні характеристики повинна видавати асоціація. Це шлях ні в куди.
тому що ще ніхто нічого не зробив, буде просто перетягування з одного в інший, з одного канату на інший. Будь ласка, наступний слайд. Для прикладу, це Європейська асоціація кардіологів. Це Міністерство охорони здоров'я в такому розумінні. Подивіться, будь ласка, на цю структуру. Тут 50 тисяч лікарів-кардіологів з усієї Європи. Подивіться, скільки в них є різноманітних відділів. Все, що ми з вами говоримо, вони 53 роки добровільно на загальних засадах виконують. І саме головне, вони роблять оце, що тільки що сказав колега-стоматолог, міжнародні стандарти. А що ми робимо? Та ми елементарно просто переклали ці стандарти українською мовою, затвердили їх безпосередньо де? На Міністерство охорони здоров'я, на, будь ласка, читайте, впроваджуйте їх. І якщо це йти по такому шляху, а ми по кардіології, по внутрішній медицині зробили більше, ніж скільки, ніж 60 стандартів. Єдине питання – це як їх втілити в життя. Приклад. Хворий з інфарктом міокарда повинен отримати допомогу перші 2 години. Зараз отримує тільки 10% серед цих пацієнтів. Якщо будемо йти по цьому шляху, то точно, будь ласка, наступний слайд, ми доб'ємося певних наших успіхів. Я не хочу говорити про багато чогось іншого, але є, наприклад, державна програма по реімбурсації. Ми якимось чином долучилися до цієї програми, але тепер це треба перекласти на громадські організації. Дайте завершити. Ви вже дуже дякую вам, що вклалися в регламент, шановний пане Василю. Я запрошую до слова Наталію Ковтиріну, це голова Ради молодих вчених при МОЗ України, голова Ради молодих вчених Харківського національного медичного університету і доцент кафедри неврології номер 1 Харківського національного медичного університету. Прошу, пані Наталя. Шановна пані головуюча, вельмишановні присутні. Однією з головних проблем молодих науковців та аспірантів взагалі в цілому сьогодні є те, що їх кількість значно зменшується. І за даними Міністерства освіти та науки, останнім часом кількість молодих науковців зменшилася майже на 10 тисяч. І це дуже суттєва кількість, оскільки загальна кількість молодих науковців становить 30 тисяч. Це дуже важливо, оскільки молоді науковці та аспіранти є майбутнім кадровим резервом та майбутніми викладацько- та професорським складом. Що передує цьому зменшенню кількості? Це, перш за все, і низький рівень заробітної плати, і брак коштів на проведення досліджень та наукових публікацій, некомфортні умови праці та неможливість забезпечення гідного життя. Це застаріла дослідницька інфраструктура, брак матеріально-технічного забезпечення. Це низький рівень соціального забезпечення та великий обсяг паперової роботи. Окрім того, ще дуже важливим питанням є те, що більшість молодих науковців, які приходять до наукової діяльності, вони відбувається певне розчарування у виконанні під час виконання науково-дослідних робіт. І це цьому передують перш за все і перевантаження аспірантів та молодих науковців надвижковою роботою, яка не входить до їх індивідуальних планів та не оплачується. Це наукова діяльність підрозділу кафедри. Ми знаємо, що дуже часто базується на результатах наукових робіт саме аспірантів. Однак молоді науковці та аспіранти не включаються до складу виконавців наукових робіт. Також відбувається і під час виконань доповідей на великих конгресах. На жаль, немає кількості квоти для молодих науковців. Вони можуть доповідати лише на молодіжних конгресах, а було б дуже цікаво, якби відбувався обмін досвідом. Пропозиції. Перш за все, максимально призупинити еміграцію молодих науковців та привабити молодих науковців для наукової діяльності в Україні шляхом створення міждисциплінарних наукових хабів з належним матеріальним оснащенням. Зменшити бюрократизацію наукової діяльності, впровадити електронний документообіг. При плануванні науково-дослідних робіт, які виконуються за рахунок держбюджету, включати окремою квотою роботи молодих науковців. Прописати в нормативно-правових документах можливість включення іноземних професорів в якості наукових керівників та консультантів дисертаційних робіт. Підтримувати молодих науковців медико-фармацевтичного профілю шляхом вручення подяк або грамів від Міністерства охорони здоров'я, Комітету з питань охорони здоров'я, до Днів науки та медичного працівника. Організувати конкурс наукових робіт для молодих науковців, як це відбувається під час у Міністерстві освіти та науки. Також стимулювати створення молодіжних секцій на великих національних та всеукраїнських фахових конгресах або включення доповідей молодих науковців до основної програми.
Також максимально призвести залучення молодих науковців до розробки та впровадження грантового фінансування медичної освіти та фармацевтичної освіти та науки. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Наталі. Я запрошую до слова Віру Чайковську. Це директор Центру додаткової професійної освіти Інституту геронтології імені Чеботарьова, керівника медичного напрямку програми домашнього опіка Caritas Україна. Будь ласка. Дякую. Шановна пані голова, шановні колеги, населення України стрімко старішає, а кожна десята літня людина потребує всебічного медико-соціального догляду. До того ж, майже 1 мільйон онкохворих, більшість з яких помирає вдома наодинці з біллю, з депресією, без належного медико-соціального догляду і психологічної підтримки. До того ж, пострадалі внаслідок АТО, до того ж, 5 тисяч щорічно вмираючих від туберкульозу, 35 тисяч хворих на СНІД і інші. За розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, для України потрібно підготувати не менше 20 тисяч молодшого медичного персоналу по догляду. І в нас є така професія. ЗКП – це професія 5132, молодша медична сестра по догляду за хворим. Але стандартизованої підготовки таких фахівців практично не проводиться. Інститут геронтології разом з Caritas України, який має багаторічний, значний європейський досвід у підготовці такого персоналу та досвід у домашній опіці, виступив як науково-методичне підґрунтя відповідної підготовки таких фахівців. Разом з Лігою паліативної хосписної допомоги, разом з кафедрою паліативної хосписної допомоги Національної академії післядипломного навчання, у співпраці з Міністерством соціальної політики, окремими коледжами, окремими центрами зайнятості. Але нам потрібна значна державна підтримка, бо розвиток системи навчання таких фахівців є додатковою гарантією здійснення конституційного права громадян України на забезпечення надійного догляду у хворобі і старості. Тому до резолюції. Розвинути державну систему підготовки молодших медичних сестер по догляду на основі європейського досвіду. Друге, надати Інституту геронтології з Caritas України додатковий статус науково-методологічної бази такого навчання. Дякую за увагу. Дякую вам, пані Наталі, і за те, що вклалися в регламент також. Я перепрошую, тепер до слова я запрошую шановну пані Олександру Телегузову, це студентка Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, інтерн програми стажування в Верховній Раді України. І я перепрошую, пані Віра, дякую, я обмовилася. Доброго дня, шановні колеги. Теперішній стан медичної освіти в Україні є закономірним і доцільним одночасно. Закономірність полягає у тому, що не збудувавши якісної системи та не провівши ефективних внутрішніх реформ, ми маємо стагнацію медичної освіти в Україні. Доцільність сьогоднішнього часу полягає у тому, що перейшовши усі негаразди та випробування, ми зможемо разом із вами здобути нову якісну медичну освіту. Однак для цього необхідно модернізувати підходи до освіти. Наступний слайд, будь ласка. За результатами дослідження, яке відбувалося у 2016 році, 29% студентів вищих навчальних медичних закладів є незацікавленими у самостійному процесі опрацювання матеріалу, який передбачено Болонською системою, через те, що рівень застосування практичних навичок є вкрай низьким. Тому
Згідно національної стратегії реформування системи охорони здоров'я, на сьогодні є проблемним питання підпорядкування вищих медичних навчальних закладів Міністерства освіти та науки, адже на сучасному етапі медичні університети не мають власних університетських клінік. Тому першочергово нам сьогодні необхідно створювати університетські клініки. Друге, це те, що 16% студентів, на наступному слайді, будь ласка, різних курсів не планують у майбутньому працювати за спеціальністю. Через те, що низький рівень оплати лікаря, низька престижність роботи та невідповідність бажаної спеціалізації з отриманим місцем роботи є надто поширеними та фрекментними сьогодні в Україні. Цікавим є також той факт, що кожен 10-й студент-медик планує емігрувати у Польщу, Чехію або Словаччину. Тож, шановні колеги, хто лікуватиме наших пацієнтів через декілька років? Для того, аби уникнути ситуації того, що лікарів не вистачатиме, необхідно сьогодні встановлювати обґрунтовану кількість місць державного замовлення, а також створювати бенефіти для студентів та лікарів. Необхідно також поглибити курс медичного права та створювати юридичні клініки, тому що стратегія реформування медичної галузі передбачає ліцензування діяльності лікаря, а також укладання з ним угод. Проте рівень знань юриспруденції серед студентів-медиків залишається надто низьким. Законом України про вищу освіту передбачена студентська мобільність, але вона повинна здійснюватись першочергово на рівні доступу до інформації. Тому необхідно поширювати неформальну освіту серед студентства, проводити курси із лідерських якостей, що також формує гарних управлінців, і створити інформаційні інституції, де студенти зможуть дістати доступ до інформації. Шановні колеги, я хотіла б завершити свій виступ тим, що нагадати, що від нас із вами не залежить життя всієї нації України, але від нас із вами залежить кожна окрема 15 секунд, будь ласка. Кожного окремого пацієнта. Тож я закликаю усіх нас до справедливості, чесності і підвищення своєї власної компетентності. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Олександро. Я запрошую до слова Алібейлі Еміль Акіфа-Огли, це лікар-інтерн Національного медичного університету імені Богомольця. Будь ласка, пане Емілі. Шановна головуюча, шановні представники влади, шановні доповідачі і гості парламентських слухань. Реформа охорони здоров'я є однією з найважливіших питань державної діяльності в нашій країні. Україна стала другою батьківщиною для багатьох іноземців, в тому числі іноземців, студентів, випускників вищих навчальних закладів і тих, хто зараз навчається в вищих медичних навчальних закладах. Свою доповідь заснував на основі консультацій з колегами, клінічними ординаторами і студентами вищих медичних навчальних закладів, саме іноземцями. Продовжувати свою доповідь хотів би з статистичних даних. Кількість іноземних студентів вищих медичних навчальних закладів на сьогоднішній день в Україні більше 23 тисяч. Десь приблизно більше тисячі іноземців клінічних ординаторів зараз навчаються в Україні. Це показник щорічно зростає. Певна частка випускників залишається в Україні для проходження подальшої клінічної ординатури на інститутах післядипломної освіти в нашій країні. Однією з основних проблем на цьому рівні є мовний бар'єр на клінічній ординатурі. Основа цієї проблеми закладена саме в вищих медичних навчальних закладах України. Для іноземних студентів на вибір надається дві мови – англійська та російська як базова. Обов'язково додатковою мовою є російська мова. Після закінчення вищого навчального закладу, за бажанням залишитися в Україні для проходження клінічної ординатури, англомовні студенти, випускники стискаються з проблемою незнання української мови навіть для ведення медичної документації. Виходом з цієї ситуації було б введення обов'язково української мови для всіх іноземних студентів, незважаючи від російської або англомовної базового навчання. Другим питанням є саме невизнання дипломів клінічних ординаторів і інтернів за кордоном. Фактично, післядипломна освіта стає неефективною і неконкурентоспосібною на рівні наших західних країн, на рівні Європейського Союзу та в цілому Заходу. Після закінчення вищого навчального закладу студент-випускник повинен обрати спеціалізацію,
не розуміючи, чи саме ця спеціалізація буде йому цікава, чи саме конкретно до обраної спеціалізації він готовий. Фактично обрання спеціалізації після закінчення вищого медичного навчального закладу є обранням всліпу. Виходом з цієї ситуації було введення п'ятирічної клінічної ординатури за західними стандартами, де перші 2 або 3 роки – це загальне медичне, теоретичне або практичне навчання. І вже після здачі ліцензованого іспиту крок 3, де будуть де буде введено за равною кількістю всі питання по кожній спеціалізації, а не так, що коли людина навчається або проходить клінічну ординатуру по офтальмології із 200 питань. Дайте завершити, будь ласка, 30 секунд. З 200 питань тільки 2 питання по офтальмології, всі інші по іншим спеціалізаціям, а щоб це було рівна кількість по всім спеціалізаціям. Після набрання відсотків.